la Guardia de Frontera. Ми вирішили співпрацювати з Державною прикордонною службою, тому що ми побачили результат цієї роботи, побачили, наскільки прозоро працює ця структура. Сьогодні ми привезли певну кількість генераторів, автомобілів медичного призначення, взуття та одяг для медичного персоналу. В рамках цієї співпраці ми плануємо привезти цілий трейлер з медичним обладнанням. Ця техніка піде виконувати бойові завдання в складі мобільного госпіталю, який зараз виконує завдання в районі Бахмута, Покровська, Солідара, Курахова, Селідова, працюють наші лікарі.